Цьогорічна тема заходу – дорослішання, права дитини та правоспроможність дітей в Україні. Станом на 8 квітня участь у фестивалі підтвердили близько 30 авторів. Також затвердили показ 73 стрічок із України, Швеції, Бельгії, Таїланду, США та інших країн. Онлайн Docudes.ua буде доступний і людям з проблемами слуху та зору. Після фестивалю, після 3 травня, ми покажемо наші стрічки, а їх більше 70 з конкурсних та позаконкурсних програм до 10 травня. І ці фільми будуть доступні на нашій онлайн-платформі з документалістики DocuSpace. Всі фільми будуть безкоштовними і доступними для всіх. В онлайн-форматі ми також зберігаємо інклюзивність нашого фестивалю. Окрім показу фільмів, заплановані також дискусії та зустрічі з режисерами. Вони також відбуватимуться онлайн у форматі стрімів. Також в межах фестивалю триватиме правозахисна програма, участь у якій підтвердили 65 гостей. Виконавча директорка громадської організації DocuDays Світлана Смаль розповідає про інші цікавинки, які очікують на глядачів фестивалю. Щодня у нас буде відбуватися точно одна модерована розмова з режисером або режисеркою, дві дискусії з гостями правозахисної програми, один доку-клас і така вечірня бесіда кінокритика з українським режисером з національного конкурсу. За словами Світлани Смаль, у Івано-Франківському мандрівний фестиваль DocuDays.ua зазвичай відбувається в грудні. Регіональна координаторка заходу в області Євгенія Бордяк каже, що не знає, як і коли фестиваль відбудеться цьогоріч. Знову ж таки відбуваються історичні події в Україні і в світі, які колись точно ляжуть в основу якихось документальних фільмів, які, я впевнена, ми будемо ще дивитися на DocuDays.ua, але це буде в майбутньому. Цього року чи буде мандрівний фестиваль по містечках в Україні? Це теж зараз під знаком питання, тому що поки що жодних інформаційних повідомлень від організаторів не надходило. Василь Скрипка, Наталія Олексінко. Новини на Суспільному. Прикарпаття.